2015-й проголошено роком Державного гімну України. З нагоди святкування визначної дати було створено соціальний проєкт «Ми – майбутнє». В рамках проєкту оголошено конкурс на краще виконання Державного гімну України між вихованцями дитячих дошкільних закладів, учнями загальноосвітніх шкіл та вишів. Конкурс триває з 4 травня і продовжиться до 24 серпня. Цього дня мають оголосити переможців, котрі отримають грошові нагороди. Переможці визначатиме незалежне журі, відомі діячі культури та шоу-бізнесу. Призовий фонд конкурсу становить 200 тисяч гривень, із них 60 тисяч отримає заклади, які посяде перше місце. В першому турі конкурсу третіми в загальному всеукраїнському рейтингу стали учні Миколаївської школи номер 24. Цей ролик вони зняли протягом одного дня. В ньому взяли участь 800 людей. Як учні школи, так і колишні випускники навчального закладу. Головне соло виконує учениця 4-го Б-класу Катерина Просолова. Одну маленьку перемогу ролик вже отримав. Попереду другий тур. В ньому братимуть участь лише 25 шкіл з усієї України. Спеціально для конкурсу українські IT-фахівці створили інтернет-майданчик «Ми українці», де кожен охочий може розмістити власний варіант виконання гімну і взяти участь у голосуванні. На порталі web38.ua можна проголосувати за наших талановитих земляків і підтримати їх прагнення до перемоги. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини.